yaparsın dostum? Oynarım. Masara araba, arabaga uçar. Sen Olimpiya biliyorsun? Biliyorum. Niçin sen burasın, ciddi durasın? Я не понимаю, что ты говоришь. Маал, а на телемозна грен. Вперше в історії з'явилася дитяча інтерактивна іграшка «Ноутбук», яка навчає кримсько-татарській мові, абетці, словам, цифрам, кольорам, формам. Вивчення рідної мови ще ніколи не було таким розважальним. Придбати ноутбук для своїх дітей ви можете, замовивши за телефоном 099 791 71 29.